Всім привіт! Новий огляд покупок. Ось такі тістечка із сільпо. Вони називаються райська хмаринка за кілограм 399. Ось такі дві штуки рожеві. Так, я буду відкладувати, тому що дуже всього багато, а у мене штатів не дуже високий, так що він не підійде для зйомок. Так, далі. Далі із сільпо ось таке яготинське молоко для дітей, називається 950 грам, воно 33 гривні там з копійками. Так, дві упаковки взяли. Далі, ще сільпо, ось така шоколадка 31 гривня, міленіум з мигдалем. Так, далі. Полуниця 219 за кілограм, ось тільки вийшло на 51 гривню. Відкладаємо. Далі із АТБ. Багато що. Показую. Серветки вологі ось такі. По карті 29 гривень. Сир кисломолочний 2 штуки. По карті 24,42. Яйця не по карті. Яйця коштували за 21 штуку 113,19. За штуку 5,39. Так, далі. Що ще? Чіпси курячі. Ось такі перекусити м'ясні чіпси. Хто таке куштував, пишіть. Вони з карткою АТБ коштували 51 гривня 59 копійок. Фокус не ловить. Далі чай Мономах зелений 25 пакетиків. Чай коштував, що ж воно не фокусується. Блін, чай коштував, шукаю, 28 гривень. Далі ось таке пиво, якась новинка, Чернігівське Лайт 0,9. Воно коштувало, бачите, не фокусується. О, воно коштувало 34,39. Ковбаски кабаноси по 35 гривень з карткою АТБ. Ось такі. Ще були із сиром, але вони без акцій. Так, далі. Пресерви Норвен. Це ось такі мідії. 170 грамів. Мідії коштували... Так, пресерви 46, макарони делюкс, завитки, ось такі спіральки, коштували вони 41 гривня з карткою АТБ. Дуже гарна ціна зараз на гречку. Біжіть в АТБ по гречку, розумний вибір, кілограм, гречана крупа, 47 гривень з карткою АТБ, якщо у вас є картка. Так. Да, 47, без картки 49. Далі що? Ось такі жовтий смугастик, своя лінія до пива, такі штучки 36 грам, коштувала так 28,22 з карткою. Ще одна така штучка путасу, сушена солона з перцем. Так, воно коштувало солона з перцем 29. Що ще не показала? Так, ще ось така путасу 36 грамів. Так, вона 28,22 і кільця кальмару 42 гривні. Ось такі. Що ще? Соломка. Ось така з лосося, з м'яса лосося. Коштувала 25 гривень по карті. Цей чек АТБ 549,44. Далі. Ще АТБ. Серветки вологі показала. Ось такі сирочки зараз в акції Комо Тенеру.
дві штуки взяли. Сирочки коштували плавлені по 12,90. Хлібок самитовий, він так, 27,90. Далі сметана. Простоквашино зараз в акції 15%. Вона коштувала. Так. Сметана 27,50. Хустинки паперові по 2 гривні 50 копійок. Десь я їх вже діла. Ось такі хустинки. Ще волозі серветки. Так, вологі по 7,90. І ось такий сир косичка, сироїжка коса копчена. Так, копчена. Так, коштувала така сироїжка 38,30. Так, за тебе все, мабуть, да. Так, із магазина Фора коктейльні томати 12 гривень за кілограм, вони 119. Далі м'ясо, курячі голівки, 44 гривні за кілограм, 74,90. І куряче філе, 96 гривень, багет, 10 гривень. І останнє, це ось такий салат, суміш салатів вітамінна, мінус 50 коштував. Такий салат. Так, ціна його. Ой, це ж Фори, да. Ціна його. Зараз покажу. Томати. Ось. Багет 10,90. Гомілки, перець капі 8,69. І томати. Так, а де салат? Не пам'ятаю, скільки він коштував. 20 з копійками. Так. Перчі капі не показала, а ось він. Все. Це був весь огляд покупок. Дуже багато в цей раз покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. До нових відео. Всім пока. Покупайте гречку.